Біля корпусу факультету фізичного виховання зібрались представники футбольних юнацьких команд, дитячо-юнацьких спортивних шкіл та клубів з Миколаєва та Миколаївського району. Тут незабаром розпочнуться змагання. Шість команд боротимуться за призові місця. До початку гри суперники спілкуються між собою, показують вміння володіти м'ячем. Університетський турнір проводиться після восьмирічної перерви. Це, можна сказати, турнір для комплектування збірної університету з міні-футболу і великому футболу. Так як хлопці, випускники ДЮСШ 2001 року, є випускниками як ЗОШ, так і ДЮСШ, на яких ми маємо власні види. Співорганізатором виступила обласна федерація футболу. Так як це студентські змагання, то ми будемо залучати якомога більше інших вишів до цих змагань. Візьмемо участь. Хлопці отримують найпозитивніші емоції від цього турніру. І хай позмагаються в дружній обстановці і без травм. Команди вийшли на поле для урочистого шикування. Потім розминка перед грою. Футболісти звикали до поля. Розпочалась перша гра турніру. Капітан команди Миколаїв наперед визначив основного суперника. Сьогодні, я думаю, буде добра боротьба. Багато команд таких сильних. Ну і ми теж прийшли сюди не просто так, а намагатимося взяти призові місця. Торпедо – це дербі, я по-іншому сказати не можу. Перший гол турніру ми побачили. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.